братів перлина Карпатського краю. І бой міська рідна, чудова моя сторона. По-особливому відзначили день народження свого рідного селища Рожнятівці. Щоб разом відсвяткувати 244-ту річницю свого рідного селища, на святковий захід зібралися місцеві жителі та гості свята. Рожнятів дуже змінився за ті роки. І мені приємно, що я сьогодні тут. Так склалося, що я сьогодні тут, в місці, в якому я народився. Ну, ходив до школи, цю площу оббігав десятки раз на день. Бо ж було, а зараз нові будинки, нові вулиці, красива розбудована, але цю все розбудовано рожнятівцями. День селища Рожнятів – це спільне свято тих, хто тут народився і виріс, хто приїхав колись, щоб залишитися назавжди у селищі з особливим бойківським колоритом, традиціями і славною українською історією. Хочу побажати всім міцного здоров'я, великого людського щастя, удачі, і щоб Рожнятів опинився рано чи пізно найкраще об'єднаній територіальній громаді, якого може очолити саме місто Рожнятів. Цього року святкування Дня селища в Рожнятиві було організовано на високому рівні. Вітальні слова представників районної та місцевої влади, спортивні змагання, дитячі розваги, заглиблення в минуле – лише невеличка часточка святкової програми. Сьогодні тут ми думками і молитвами перебуваємо з нашими воїнами, які на сході України відстоюють територіальну цілісність і незалежність нашої держави, за що ми їм безперечно дякуємо. Перемога буде за нами. Шановна громадо, прийміть щирі вітання з цим прекрасним святом. Миру, добра, здоров'я, благополуччя вам, вашим родинам. Нехай Господь Бог береже всіх нас, нашу державу Україну. Прийміть найщиріші вітання з вашим днем народження від сьомого депутатів сьомого демократичного скликання. Нехай Бог завжди оберігає вас, ваші родини, наше прекрасне місто Рожнятів, достатку, добра, злагоди. І нехай на Україну прийде мир. Щиро вітаю всіх вас з Днем селища Рожнятів. Бажаю вам і вашим рідним міцного здоров'я, щастя, радості, гараздів, мирного неба над головою. Бажаю вам сьогодні гарно відсвяткувати. Поблагословив усю дружню Рожнятівську громаду і місцевий парох отець Василь Пастух. Побажав міцного здоров'я, миру, злагоди та Божого благословення в усіх добрих справах і починаннях. В цей день панувала чудова атмосфера, линули найтепліші слова привітань, були грамоти та премії. Святкування проходило яскраво, люди мали можливість не тільки придбати щось новенького, а навіть посмакувати шашликом. Були посмішки, танці, гуморески, пісні. Чудового веселого настрою як дорослим, так і малечі додавали цікаві атракціони та різноманітні конкурси і забави. Люди веселилися та щиро ділилися враженнями від свята. Рожнятів має славну історію, але ця історія була, звичайно, поганьблена і ворожими, і набагалами, і загарбниками. Але сьогодні Рожнятів цвіте у вільній незалежній Україні. Рожнятів творить, Рожнятів працює, Рожнятів йде до нових звершень, до нових вершин. Дай Боже нам, саме головне, мирного неба і Божого благословення. Процвітання всій нашій рідній ненці Україні. Дуже гарний концерт, дуже гарно все, ми спілкуємося з усіма. Ми дуже раді, що нас в Рожнятові такі люди, які веселяться і тримають тої традиції української. І, звичайно, неабиякої ейфорії додали всім присутнім музичні номери, які подарували глядачам як місцеві колективи та виконавці, так і відомі артисти. А родзинкою концертної програми стали яскраві феєрверки. До пізнього вечора звучала музика та линув дитячий сміх. Свято завершилося, та воно ще довго гомонітиме в спогадах людей, які відвідали цього дня це чудове селище Рожнятів.